Привіт, друзі! Якщо ви плануєте їхати до Польщі на роботу, або ж ви вже перебуваєте на території Польщі і хочете дізнатися, чи можна лишитися надовше, як у вас є віза або ж біопаспорт. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб це зрозуміти. Ну що ж, поїхали. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, рекомендую вам підписатися на канал, щоб і надалі не пропускати такі інформативні відео. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Віднедавна, друзі, на сайті Стражгранічної з'явилася вже нова така інформація на українській мові нашій рідній і також на російській мові, з якою ви самостійно зможете ознайомитись за посиланням, яке я залишив в описі до цього відео. Що говорить, друзі, для нас? Ця стаття. А саме те, що ті люди, у кого є карти тимчасового побиту або ж сталого побиту, і ця карта у вас закінчилась під час карантину в Польщі, то це означає, що ваша карта буде автоматично продовжена до офіційної відміни карантину, плюс до 30 днів для того, щоб це все зробити. Також для українців, які приїхали уже починаючи від 13 березня, тобто навіть сьогодні, завтра і в майбутньому, і карантин уже існував на той момент. Ви можете автоматично залишитися, якщо ваша віза закінчиться під час карантину, тобто карантин не відмінять, ви можете спокійно залишатися по своїй. Робочій візі, навіть якщо вона у вас в біометричному паспорті або ж у звичайному паспорті. Що стосується, друзі, біометричних паспортів, то тут трошки все не так просто. Якщо ви, наприклад, в'їхали по біометричному паспорту із робочим запрошенням, то ви маєте право перебувати тут не довше, як 90 днів. І до 90 днів вам потрібно буде обов'язково виїхати. І також, якщо бажаєте залишитись на довший період в Польщі, то вам необхідно податися на карту побиту. Це буде єдиним виходом із ситуації. І також, друзі, щодо тих людей, які приїхали ще до початку пандемії в Польщі, а саме до 13 березня 2020 року, то для вас, друзі, все без змін. Спокійно можете залишатися. І е, залишатися до офіційної відміни карантину знову ж таки плюс до 30 днів для того, щоб покинути територію Польщі. Друзі, ви зможете самостійно це прочитати за посиланням, яке я залишив в описі під цим відео. Тому переходьте і користуйтеся, і читайте на рідній українській мові. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно того, як ви перетинали кордон, як відбували самоізоляцію, чи допомагали вам з продуктами, і в скільки вам обійшлася самоізоляція і скільки вас там проживало. Рекорд побили це 76 осіб в хостелі. Ну і все, що може бути тільки цікаве для наших підписників, за що ми будемо дуже вам вдячні. Ну і наразі, друзі, у мене все. Якщо вам сподобалось дане відео, ви можете залишити лайк. Ну і побачимось до наступного відео.